Доброго дня, друзі. Ми зараз знаходимося на спорткомплексі «Медик». Тут будуть проходити наші ігри в бізнес-лізі, бізнес-ліга А і бізнес-ліга Б. Хочу сказати, що тут нещодавно зробили нове покриття, тобто є нова трава. Тут хороша локація, звичайно, що є душ, роздягальні. Тому тут матчі будуть проводитися у вівторок Ліга А, в понеділок Ліга Б з 19-ї години. Запрошую всіх до футзалу. Дякую.